Не, да. Ты в теме. Почти. Короче, Артём, я не на паузу, я просто одна снимаю и все. Ты стой. Прыгали. Все, ушел. Я не уближаю, чу. Капец, Вафан, я знал бы, я тебя вообще не сниму. Ты смешной. Я красавчик, мать, ты снял. На красавчик, я тебя ставлю, чтобы ты сдохнешь.
Артем сейчас мало забудет. Вот это я очень мало говорю, написано. Артем может. Ой, хорош. Я олімпійський чемпіон будеш. Олімпійський чемпіон будеш. Так он так воно мені каже. Да? Дальше подвинь. Дальше подвинь колесо. Ну що, дебіл. Хочешь попробовать, Артём? Так и я поэтому не знаю. Почему попробовать? Я думаю. Нет, так и можно сделать. Нет, что ты сделай. Ты что, добился? Ты уже сильно раскатался. Ты уже сильно, Артем, ты сильно уже. Мама, мені вже неприємно. На температуру, як ти кажеш. Так? Да? Може, я зараз розумію, що мене курю? Та ні, я ж тобі не курю. Курю, я так точно курю, це я курю. О, на грузях ділати можеш? Де їй бабку зробиться? А до турнір, що ти до жазу курю? Везде. Коліно з'їбало, так? Ти б не вижив. Якщо б коліно отак поставити, ти б не вижив. Ти поїбав. Паза, я думав, що тобі пізда буде. Оце Володя не робить. Перекрутить щось.
Такий за мене приїзд. У мене в самому дворі. Ну реально, візьмі.